Міномір. Ця ніч була так собі. І фосфор все було. І артилерію. Тут безпосередньо ми несемо службу. І спостерігаємо. І наразі чого будемо проводити затримання ворога на даних рубежах. Ну зараз ми спостерігаємо його переміщення. Спостерігаємо про те, якими видами і звідки він веде вогонь. Для того, щоб можна було запобігти їхніх вогневих ударів по наших як позиціях, так і штурмових загонів. Що тільки що було? Це був вихід гранатомет. Наші позиції в напрямку 11 годин, наприклад, стоїть десь приблизно 2,5 кілометри ворог. Вони роблять перегрупіровку, є підтвердження нашої розвідки, що вони завезли сюди дуже багато мобіків, і вони більш усилюють свої фланги, окопуються, дуже сильно вони окопуються, тому що вони бояться нашої авіації, бояться нашої артилерії, бояться наших солдатів. Ситуація на самому фронті, да, вона напружена. Противник все ж таки стоїть, про відход поки нема речі. Замітно, що вони далі працюють облаштуванням бліндажів, окопів, тобто фортифікаційні всі споруди виконують. Зараз на даний час більш вони наносять тяжкою зброєю, тобто бронетехнікою, мінометами, артилерією. Але нічого, ми теж їм даємо гарний відсіч, не хуже за них. На нашій позиції, на моїй, знаходяться хлопці мотивовані. Такі люди зібралися, які не можуть ніколи здати задню, не знають, що позаді них Україна і їхні сім'ї.